Медики Київщини тепер літають. Екстрену медичну допомогу можна отримати авіаційним способом. Для порятунку хворих із тяжкими випадками може вирушити гелікоптер, оснащений медичними апаратами. Надзвичайно крутий проєкт, який дасть змогу транспортувати нам і надавати домедичну допомогу жителям Київщини і не тільки Київщини, під час того, коли ми на автомобілі зможемо витратити кілька годин. Випадок, який був вчора, показав, що з Бориспіля ми транспортували пацієнта за 8 хвилин і надали медичну допомогу вчасно, саме головне. Цей проєкт стартував 30 серпня. За цей час вже здійснено 4 виклики з Яготина, Фастова, Борисполя та Києва. Аеромедична евакуація сприяє швидкісному та безперешкодному перевезенню пацієнтів. Коли ви їдете на авто швидкої, на кареті швидкої допомоги, ви завжди в напрузі, як працівник. У нас є ями, в нас є лежачі поліцейські. Уявіть собі, ви везете пацієнта з переломаним тазом, скажімо. І на кожному поліцейському лежачому у вас зупиняється серце, тому що цей пацієнт страждає значно більше, тому що кожен рух для нього – це, в принципі, біль. Кожна громада Київської області отримала завдання віднайти поруч із лікарнями вільну територію, аби гелікоптер зміг здійснити посадку. Ми на сьогоднішній день сідаємо Жуляни, сідаємо стадіон «Старт», також можемо сісти на Інституті серця на криші і можемо повернутися сюди. Це те, що по Києву в нас зараз є. Да. А якщо не по Києву? Якщо не по Києву, методом самопідбору, також пілоти у нас підбирають методом самопідбору, ми можемо сісти на якісь великі, там, де знову ж таки за підтримки національної поліції ми зв'язуємося, нам перекривають місце і ми, як правило, сідаємо на футбольні стадіони. Виліт здійснюють для хворих з екстреними випадками, а саме гострий розлад серцево-судинної патології, гостре порушення мозкового кровообігу, опіки другого та третього ступенів, стан після утоплення, падіння з висоти, важкі травми після ДТП та багато інших серйозних випадків. Я особисто вже вилітав вдвічі. Перший раз ми вилітали на відкриту черепно-мозкову травму до чоловіка 29 років у Яготин. І транспортували в обласну лікарню, а другий виліт був вчора. Ми оце вилітали на 36 років чоловік на робочому місці. Стався гостре порушення мозкового кровообігу. Потім, по симптоматиці ми бачили, що це по типу крововиливу в головний мозок. Наразі працює лише один медичний гелікоптер, але у майбутньому ліцензії на такі перевезення планують зробити більше. Медики відвідували курси та проходили спеціальний відбір. У результаті обрали 10 спеціалістів. Пілоти також повинні володіти певними навичками, аби працювати у медичному гелікоптері. Ти береш участь у рятуванні людини. За це, це поважно, це дуже сильно, також і для пілота, і дуже висока відповідальність. Майже одразу після презентації проєкту до медичної частини поступив виклик. Аеромедичною авіацією госпіталізували 7-річного хлопчика із Макарівщини з політравмою. Посадку здійснили на стадіоні «Старт», звідки дитину доправили до лікарні «Охматдит». Попередньо відзначено перелом бедра і травму спини. Саме завдяки задіяному медичному гелікоптеру він отримав оперативну допомогу. Дар'я Сафронова, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».